В ефірі новини. В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Працівники Служби безпеки України обшукали офіс одного з найбільших торговельних центрів Хмельницького. Що саме вилучили у Либідь Плази і куди забрали, коментувати правоохоронці відмовилися. Наразі там працюють хмельницькі поліцейські, котрі мають зафіксувати факт обшуку. Нагадаю, сьогодні вранці усі входи та виходи до Либідь Плази впродовж 3 годин були перекриті. В обласному управлінні Служби безпеки повідомили, що у торговельному центрі проводять перевірку їхні київські колеги. Директор Либідь Плази Володимир Гаращук запевнив, що для працівників офісу обшуки стали несподіванкою. Годину ранку невідомі люди в уніформі, в балаклавах з автоматами перекрили вхід в торгівельний центр. Для мене це така сама несподіванка, як і для всіх працівників. Ні протокола обшука, ні підстави для проведення обшуку, ні посвідчення пред'явлено не було. Люди з чорними мішками, 4 чи 5 чорних мішків на плечах, спустилися через сходи торгового центру, сіли в мікроавтобус з номерами приналежності до поліції. Подробиці про це дізнаєтесь з наших наступних випусків новин. Станом на 16:30 без централізованого водопостачання залишаються жителі 9-поверхового будинку та навчальний заклад на станції Богданівці Хмельницького району. Про це повідомили у прес-службі обласного управління Держслужби з питань надзвичайних ситуацій. Нагадаю, аварія на водогоні сталася вчора о 7 ранку. Аварійна ситуація виникла на насосній станції у селі Івашківці Хмельницького району. Причини поломки наразі встановлюються. $17 000 штрафу за незаконний продаж алкоголю сплатить підприємець з Полонного. Таке рішення ухвалив Полонський районний суд. Минулого року чоловік придбав 450 літрів незаконно виготовленого спиртного без акцизних марок та документів. Алкоголь під виглядом горілки та коньяку продавав на місцевому ринку у власному кіоску. У суді підприємець свою провину визнав. І до інших тем, заторів на автошляхах Хмельниччини наразі немає. Про це нам повідомила фахівець із зв'язків з громадськістю та ЗМІ Служби автомобільних доріг в області Наталя Колодій. За її словами, протягом 3 днів, поки тривала негода, на дорогах області працювала спецтехніка. На контроль взяли усі аварійно небезпечні ділянки. Станом на ранок, на сьогодні, проїзд автомобільними дорогами забезпечений у повному обсязі, обмежень немає, ускладнень немає. Протягом ночі дорожники працювали, оброблялися дорожні покриття протижилетними матеріалами. За ніч було використано 1000 тонн, працювало близько 40 одиниць техніки. Ускладнень у русі аж таких сильних не було. Якщо були б поодинокі затори, то це через недобросовісних водіїв великовагових транспортних засобів, які, як ми знаємо, рухаються із великим перенавантаженням і на зношеній або літній гумі. Аварійно небезпечні ділянки патрулювалися першочергово. Першочергово оброблялись, тому що ми їх всі знаємо, ми їх контролюємо. Опадів до кінця тижня на Хмельниччині не передбачається, прогнозують в обласному гідрометеоцентрі. Очікується зниження температури повітря до мінус 15. Чотири меморіальних знаки загиблим бійцям АТО планують встановити у Хмельницькому. Про це інформують у міському управлінні освіти. На фасаді вищого професійного училища номер 4 хочуть відкрити пам'ятні дошки військовим Миколі Грабарчуку, Руслану Ліщуку та Дмитру Миколайчуку. Саме в цьому училищі навчалися загиблі бійці. А на сінній школі номер 15 міста Хмельницького планують встановити меморіальний знак військовому Івану Мельнику. Окрім цього, в обласному центрі може з'явитися пам'ятна дошка Роману Шухевичу. Її можуть розмістити на фасаді кінотеатру імені Шевченка. Рішення про встановлення меморіальних знаків ухвалюватимуть на засіданні Хмельницького міськвиконкому. Жодної заяви не надійшло від учнів з порушенням зору на проходження зовнішнього незалежного оцінювання в Хмельницькій області. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, підрахунок заяв триває. Якщо все ж учні з порушенням зору виявлять бажання пройти тестування, в Українському центрі оцінювання якості освіти видрукують тестові зошити шрифтом Брайля. Цьогоріг чи вперше Український центр дав дозвіл дітям, які є слабозрячими, здавати зовнішнє незалежне, здавати ДПА.
у формі ЗНО, але це не йде для вступу. І на сьогоднішній день ми не маємо таких дітей. Не йде, це ДПА йде пробним. Це не обов'язково, що вони мають це ДПА в результати ДПА внести у додатки до атестатів. Український центр готовий видрукувати по замовленню тестові зошити з усіх предметів шрифтом Брайля. Великодню акцію для українців, які живуть за кордоном, влаштують студенти з Кам'янця-Подільського. Про це нам повідомила керівник відділу гуманітарної освіти Національного університету імені Івана Огієнка Людмила Горчак. Впродовж тижня студенти виготовлять близько 500 святкових листівок на тему «Великодня». Побажання адресатам писатимуть англійською мовою, потім ці вітальні листівки передадуть у Міністерство інформаційної політики, яке й розійшле їх представникам української діаспори у різних країнах Європи. За словами Людмили Горчак, до цієї акції можуть долучитися не лише студенти, а й всі охочі. Святкові листівки до 28 березня збиратимуть у центральному корпусі Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Екологічно чисті глиняні іграшки і посуд виробляють школярі у селі Зіньків Віньковецького району. Гончарство вчаться у гуртку декоративно-прикладного мистецтва. Він діє при місцевій школі. Колись у Зінькові глиняний посуд виготовляли чи не в кожній хаті. Чому зараз вирішили відродити старовинне ремесло, розкаже Світлана Поробок. Не кожна глина годиться для виготовлення іграшок, а ось така з народною назвою глей, покладів якої багато в селах Віньковецького району, саме те, що треба, каже вчителька Галина Бернацька. Вона з власної ініціативи вирішила вести гончарство у шкільному гуртку декоративно-ужиткового мистецтва і каже, у процесі виготовлення глиняних виробів багато ручної роботи. Серйозна робота, часом дивуєшся, які ті бідні гончарі були, що вони ногами, яка то важка праця була. Школярі ініціативу працювати з глиною сприйняли радо, переконує керівниця гуртка Галина Бернацька. А її колеги-педагоги схвалюють процес повернення до народних ремесел. Діти знайомляться зі своїми традиціями, діти намагаються їх відновити. В дорадянську пору, розповідає Галина Бернацька, глиняні іграшки і посуд виготовляли чи не в кожній хаті Зінькова і ближніх сіл. Покладів глини в цій місцині достатньо, і селяни цим користалися. Директор Зіньківської школи Віктор Островський пам'ятає, як його бабуся виготовляла глиняні глечики і миски. Коли був час вже знищення горнів, в часи Хрущова, щоб більше люди працювали в колгоспах, щоб не було, як би сказати, приватного підприємництва. А майстриня Стиранівки Хмельницького району Алла Покрищук працює з глиною більше для власного задоволення. Міська жителька перебралася для цього в село. Виготовляє глиняний посуд за трьома техніками. Чорні вироби випалені в тирсі. З печі, де температура 850 градусів, їх дістають і кладуть у тліючу тирсу, де посуд довго коптиться. Різнокольоровий виходить після опалення в заквасці. Для цього робиться певної консистенції кляр, в ньому і печеться посуд, після чого стає схожий на камінь. Третя техніка – варіння в молоці, від чого поверхня виробу вкривається візерунками і стає схожа на кераміку. Оце мені подобається в цій роботі всій. Це можливість дає нам творити. Алла Покрищук переконує, такі вироби мають свою позитивну енергетику, тож сподівається, що екологічно чисті глиняні іграшки і посуд увійдуть в сучасний побут. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр. І до новин спорту. Футбольний клуб «Хмельницький» сьогодні на своєму полі приймав Ниву Стеребовля Тернопільської області. Гравці проводили товариський матч в період підготовки до чемпіонату серед аматорів, який стартує 7 квітня. Ця зустріч завершилася перемогою хмельничан 3-0. А першим суперником місцевого футбольного клубу в національній футбольній першості серед аматорських команд має стати клуб Малинська Рівненської області. І це всі новини, які встигла підготувати наша інформаційна служба на цю годину. Більше дивіться в наших наступних випусках. Побачимось!